Вітаю вас. Чи можуть жінки з пишними формами претендувати на участь у різноманітних конкурсах краси? Та як добиваються успіху? Про це поговоримо у програмі «Пряма мова». Я Валентина Ілліна, розпочинаємо. Богуслава Якушевська народилася у Рівному, закінчила 27-му рівненську школу, навчалася в ПТУ номер 5. Відкрила власну справу, шиє одяг за індивідуальним замовленням. У цьому році здобула перемогу в конкурсі «Міс енд місіс Львів Плас Сайз». Отримала титул «Міс Львів Плас Сайз» та стала фіналісткою в конкурсі «Міс Волд Плас Сайз Юкрейн», де здобула титул «Міс Фото Модел Плас Сайз Юкрейн». Доброго вечора, Богуслава. Рада вас вітати у нас в студії. Красуня з пишними формами. І ви стали місіс Львів плюс сайз 2021. Чому Львів? Богуслава, ви рівнянка. Добрий вечір. Насправді проходила кастинг у Львові, тому що в Рівному цього конкурсу ще немає. Але є маленька поправочка, не місіс, а міс. Так. Міс, тобто не одружена. Не одружена, так, не заміжня. Розкажіть, будь ласка, Мирослава, чому ви взагалі вирішили, відважились взяти участь у конкурсі краси, де показують свою красу жінки з пишними формами? Це було не рішення, не яке я приймала дуже довго. Це поступила пропозиція буквально в Інстаграмі. Ми з подругами поїхали святкувати день народження у вересні. І коли я поверталася додому, мене забрали друзі, і я сиджу в машині, і мені приходить на телефон запит на додавання у друзі в Інстаграмі. Дивлюся, місто місіс Львів Плас Сайз. Ну, Плас Сайз, то я, понятно, знаю, що це про конкурс, взагалі ніколи не чула. І я кажу своїй подрузі, кажу, Настя, диви, на мене підписується. А вона каже, ну то їдь. Кажу, щось серйозно? Вона, ну да. І я так думаю, а чого ні? Насправді, я не думала, навіщо мені цей конкурс спочатку. Я думала, а якщо не поїду, що буде? Тому я зразу прийняла рішення, що а чого ні? Чого ні? Богуслава, дивлячись на вас, я розумію, що ви справжня красуня, у вас така врода красива. Але знаєте, я вам хочу сказати, що брати участь у конкурсах, будь-яких конкурсах, це насамперед потрібна відвага. І от такий якийсь внутрішній стержень. По життю він у вас є? По життю в мене є стержень, це однозначно. Було таке, що я схудла на 18 кілограмів за півтора місяця, бо я цього захотіла просто. І я це зробила. Тому я завжди йду до своїх цілей в житті. Роблю все для того, щоб їх досягати. Гарна відповідь. Я знаю, тому що спілкувалася і раніше з дівчатами, які брали участь у різноманітних конкурсах краси. Правда, ось з жінками вашої тілобудови вперше, до речі, у мене вперше інтерв'ю за життя. І я скажу, що я навіть цим пишаюся, тому що спостерігаючи за вами, спілкуючись перед ефіром, я розумію, що ви заслуговуєте на те, щоб на вашій голові була ця корона. Так ось, конкурс, будь-який конкурс, це величезна робота, це величезні затрати. Розкажіть, як готувалися? Спочатку в нас на конкурсі є внесок. Це не є безкоштовний конкурс, звісно. Він не є великим, але все ж таки є, тому що це послуги візажистів, перукарів, надання одягу повністю. Затрати в мене пішли в більшості на проживання у Львові, тому що більшості конкурсанток це були львів'янки, вони живуть вдома, вийшли на 6-ту годину на репетицію і прийшли, вернулись додому. Мені потрібно було декілька поїздок у Львів на тиждень, тому це затрати є і в цьому плані. Транспортні і, мабуть, ще якісь витрати проживання, так, правильно? Так, проживання, звісно, проживання не надавали. Проживання нам надали вже, коли ми приїхали на фінал сам. То нам вже надали готель, і ми там з дівчатками проводили час. Але так як я є дизайнером, я сама шию одяг, тому я сказала для нашого організатора, запитала, чи є така можливість не брати їхній одяг, дизайнерський, вечірні сукні, українські наряди, а чи є така можливість, щоб я підготувалася сама. Це перше запитання я задала перед фотосесією, тому що перед всім дійством у нас була фотосесія. І мені сказали, да, це ще й краще, ну, нам легше, і ти краще будеш впевнена в собі. Тому вже на фотосесії я привезла першу сукню, яку я собі пошила.
І на сам конкурс також. Це є витрати на матеріали, а матеріали в нас не дешеві. Тим паче, коли ти йдеш на сцену або на телебачення, це не можуть бути дешеві матеріали. Тому затрати йшли на це все. Богуслава, розкажіть, будь ласка, насправді рівняни дуже мало знають про цей конкурс. Він давно існує у Львові. Скільки учасниць загалом брали участь? Взагалом у нас було 12 учасниць. Але серед них були і міс, і місіс. Тобто боролися за титул міс. Окремо? Так, окремо. Окремі номінації, а місіс так, окремі. А місіс окремі номінації. 17. Вони всі львів'янки? 12. Вони всі львів'янки? Було дві рівнянки. Тобто я... До речі, я зараз обмовилась 17. Не по Фрейду зовсім обмовка. Саме про 17 учасниць заявляло багато видань. І рівненських в тому числі. Ого. Так. Продовжуємо. Так. Отож, це львів'янки? Так, це були львів'янки здебільшого, але конкурс, в конкурсі могли брати участь дівчата зі всієї Західної України. Взагалі цей конкурс у Львові проходив також перший раз. Так як в 20-му році здобула титул «Міс Україна Plus Size» дівчинка зі Львову. І вона організувала цей конкурс в цьому році, якби. Ми зараз поки що полемізуємо, але в мене є відеовізитівка, яку ви, Богуслава, принесли на наш канал. Давайте подивимося, як ви готувалися в реалі. Я Богуслава Якушевська. Мені 27 років. Народилася та проживаю в місті Рівне. Моє дитинство завжди було пов'язане з музикою. Понад 10 років я відвідувала служіння в Рівненському органному залі, де співала в церковному хорі. Сім років я вчилася грі на скрипці та неодноразово грала з оркестром в драматичному театрі. І саме тут проходив мій головний екзамен, який я здала успішно. Декілька років я працювала в сонячній країні Ізраїль. Саме тут я насправді почала прислуховуватися до себе та своїх бажань. Тель-Авів подарував мені море вражень та любов до себе. Зрозумівши, що хобі може стати справою життя, я все ж таки прийняла рішення повернутися додому. Я завжди відчувала потяг до красивого. Займалася виготовленням прикрас. Брала участь в організаціях фотосесій для місцевих брендів. З дитинства я шила одяг для Барбі. А коли я виросла, нічого не змінилося. Тільки лялі стали дорослими, красивими жінками. Я люблю те, чим я займаюся зараз. Згодом я відкрила власну студію, де роблю цей світ прекрасним завдяки одягу. Моя робота – це справді моє хобі. Тут я проводжу майже весь свій час. Це моє місце сили. Творю одяг від початку до кінця, від підбору матеріалу до фінального пресування. Найкраща оцінка роботи для мене – це посмішки та захват моїх клієнтів. Цей конкурс для мене насамперед – це випробування себе на міцність та самопізнання. Бажаю всім конкурсанткам успіху, а успіх для мене – це любити себе, любити те, що ти робиш, і любити, як ти це робиш. Богуслава, ось мали можливість і рівняни переконатися, що робота була клопітка, ви насправді готувалися до цього всього. Чи потрібно було якось психологічно ще підготовку, окрім того, що ви там костюми, там займалися фотосесією, макіяж, фінансові якісь витрати, а от психологічно як? Психологічний настрій мав бути позитивним тільки через те, що зазвичай про конкурси говорять, що це негатив. Це боротьба, це конкуренція, але в нашому конкурсі це було не про конкуренцію в більшості. Ми стали всі подругами, ми там спілкувалися, і коли ми приїхали на першу фотосесію, візажисти сказали, що це конкурс,
чи це просто у вас фотосесія дружня? І вони кажуть, ми ніколи не бачили такої обстановки, якби на бекстейджі за кулісами. Я читала, що там було багато жінок і дівчат різновікової категорії. Здається, найстарші було 63 роки. Так, 63. Вона насправді не брала, вона не боролася за титул, тому що вона вже проходить якби мімо вищої категорії вікової. Так. Вона просто за будь-яку ідею вона підтримує, за любий двіж. Вона дуже весела, позитивна, вона така енерджайзер. Тобто для неї теж для самоствердження якось потрібно було участь у цьому конкурсі. Так. Глядачів багато прийшло? Глядачів, ну я дивилася зі сцени, мені здається, що було понад 300 глядачів. Це була здебільшого підтримка учасниць. Тобто, так як про цей конкурс взагалі не те, що в Рівному мало людей знає, а взагалі в Україні. Тому просто люди не йдуть дивитися поки що на такі конкурси, хоч і були в нас там і гарні номери виступали, і дітки танцювали, і все. Дуже гарний був концерт, так можна сказати. Але здебільшого це була підтримка учасниць. Богослава, ви сказали щойно, що серед учасниць була атмосфера дружня. Так. А ось мене цікавить, як журі взагалі, хто судив цей конкурс? І, знаєте, досить багато ходить чуток навколо будь-яких конкурсів красі, що вони всі купуються, що там корупція і так далі. От тут як все відбувалось? Можу сказати, що я чесно їхала за перемогою. Але були сумніви в цьому плані, що можливо, рівнянці у Львові не дадуть титул. Це було моє хвилювання до останньої секунди, до останньої, коли вже назвали віце-міс, тоді вже зрозуміли, що я виграла і ніхто нічого не платить. Ну, якби немає куплених місць. І справді я спілкувалася навіть з Києвом і просто задала питання. Просто мені було дійсно цікаво, а коли мені щось цікаво, я завжди запитую. Я запитала в організатора з Києва, чи є така можливість купити місце. Я запитала це не задля того, тому що я не платоспроможна, якісь там конкурсантка, але я запитала, чи є така можливість. Вона сказала, є такі дівчатки, які предлагають, є меценати, які предлагають, але вона ніколи не соглашається, тому що ну, цей конкурс, вона говорить, що цей конкурс для задоволення, цей конкурс не за саму красиву дівчину, цей конкурс дійсно про таланти і про леді, про успішних жінок, цей конкурс про мам багатодітних, ну, які мають вже багато діток, які хочуть отримати ще щось в цьому житті, і вона їм це дає. Богослава, у вас красива корона, це вам віддали назавжди, це оце зараз у Львові вас увінчали голову такою короною, так? Так, цю корону я здобула у Львові з титулом «Міс Львів Plus Size». Західної України всі дівчатка були. І цю корону, до речі, робила наша рівнянка. Я здивувалась, тому що я зверталась до неї на рахунок віночка, а вона сказала, я вам готую корони. І вона готує на всі конкурси якби корони нам, дуже хороша. Жінка. Це корона, яку потім ви передасте наступній міс плюс сайз? Ні, ця корона залишається зі мною на все моє життя. А корону, яку я здобуду або не здобуду уже в Києві, то вона передається з кожним роком. Забігаєте наперед. Так. Емоційно. Ну от все. Оця мить, я уявляю, як це було. Всі аплодують, озвучують відчуття. Які були? Відчуття просто неймовірні, просто я знову під цим світом, як будто би на сцені ще раз побувала. Коли ти стоїш, нервуєш, ручки вже пріють, кулачки вже зжимаються. І коли мені сказали «Міс Львів, Plus Size, Якушевська, Богослава», у мене така радість переповнювала. Я не пам'ятаю в своєму житті, коли я відчувала такі емоції, справді. Я не пам'ятаю цього. Мабуть, коли перший раз літаком летіла. Очки блищать, таки правда. Богослава, відразу після повернення з конкурсу журналісти нашої телекомпанії побували у вас вдома, в вашому ательє, де ви працюєте, так. І відзняли матеріал. Давайте подивимось, про що ви розказали тоді нам. Так. Богослава – 27-річна рівнянка. Справою всього життя вважає відкриття ательє з пошиття одягу. Раніше дівчина працювала в Ізраїлі, а коли ненадовго поверталась додому, шила одяг на замовлення, адже має непоганий досвід роботи у цій сфері і дизайнерські здібності. Розповідає, любов до створення суконь у неї з дитинства, шила їх для ляльок. А от відкрити ательє було мрією рідної сестри, якої, на жаль, немає в живих. Дівчина не стримує сліз, згадуючи про це. Роботою ательє такі
кількістю клієнтів, Богуслава пишається, адже це дає їй сили і впевненість, що вона на правильному шляху. В плані незвичного замовлення, то коли я ходжу за матеріалом, зазвичай продавці кажуть, де ти береш їх? Хто ці люди? Що вони заказують? Бо шила наряд для нареченого та нареченої, було підводне весілля в Єгипті на затонувшому кораблі. Про це також писали в київській газеті. Це було дуже цікаво. Ну, був купальник для нареченої, фата і костюм брючний, який вдівався на дайвінги. Незвичними є не тільки побажання клієнтів, а й матеріали, з якими працює Богуслава. Наприклад, сукня, яку шила спеціально для кінної фотосесії, виконана з тюлі. А саме цю сукню я пошила з тюлі. Я просто йшла біля магазину тюлі і побачила саме цей принт, який мені відгукується саме з конями, з прогулянками по лісі. Я побачила цей малюнок і я зразу побачила, що це буде однозначно воно. 3 грудня талановита рівнянка здобула перемогу на конкурсі краси «Міс та місіс Львів плюс сайз 2021». Зазначає, що найважче було зважитись взяти участь, адже пропозиція була дуже неочікуваною та вагалась недовго. На одному з етапів, де учасниці демонстрували свої таланти, Богуслава представила сукні власного дизайну. Талант рукоділля продемонструвала і у виготовленні віночка для образу в українському костюмі. Насправді, я не знаю, чому так, але ось цей конкурс, він не про конкуренцію, він не про скандали, інтриги, він більше про дружелюбність, він більше про тепло, про гарні стосунки якби в подальшому. Ну, дуже емоційний стан самого конкурсу на вищому рівні, мені дуже подобається така атмосфера. На запитання про те, як живеться в нашому суспільстві жінкам з пишними формами, відповіла чесно. Неодноразово зі сторони друзів та знайомих звучали образи стосовно її фігури. Однак дівчина навчилась любити себе. Каже, ставлення до себе змінила після поїздки за кордон. Спеціально для телеканалу ITV Богуслава також привідкрила завісу свого особистого життя. Зараз є кохана людина. Скажімо так, подобається. Ми в стосунках близько 3 місяців. Отже, так, на особистому все добре. Зараз Богуслава готується до всеукраїнського конкурсу краси, що проходитиме в Києві. На підготовку має 10 днів. За перемогу там будуть боротись 28 конкурсанток. Розповідає, підготовка до конкурсу такого масштабу потребує не тільки сил і часу, а й грошей. Тож висловлює подяку за спонсорську підтримку ЖК «На щасливому». Ну ось, власне, секрети всі розкрито, як і розкрито те, що попереду у вас наступний конкурс. Так. Я так розумію, що львівський конкурс, де обирали кращу жінку в своїй категорії, дівчину, дав вам квиток для наступного конкурсу, так. Розкажіть. Саме так. Дівчатка, які перемагають в регіонах, вони їдуть вже представляти свій регіон на Київ. На національний конкурс «Міс та місіс Plus Size of the World». В нас сталася така ситуація у Львові, що я взагалі мала з перемогою представляти Львів. Але стались певні обставини, і завдяки організаторам я звернулася на Київ, сповістила про ситуацію, яка трапилася, і вони оргкомітетом прийняли рішення та дали мені дозвіл отримувати, ну, приймати участь і представляти Рівненщину. Саме Рівне. Слухайте, Богуслава, я так розумію, що Львів хоча вам вручив корону, але вони знайшли львів'янку з корінням львівським, яка буде представляти місто Львів. Правильно? Ні, воно не так є. Воно не так є. Там дуже-дуже така... Заплутана історія. Так. Я розумію, що ви зараз не хочете говорити це перед конкурсом, але от, власне, кулуарні ігри в конкурсі будь-які краси відбуваються. Відбуваються. Але завдяки тому, що там відбулись якісь ротації, якісь домовленості, Рівне тепер має свою красуню, яка буде презентувати її на конкурсі всеукраїнського масштабу. Всеукраїнському, так. Я дивлюся, у вас тут зараз щось лежить на стільці від початку. Це щось, що ви хочете показати, продемонструвати. Так. Розкажіть, що але це безпосередньо я хотіла би сказати велике дякую Тетяні Катьолкіній. Це є головна організатор наша в Києві. Завдяки саме їй, я трошки відійду від теми, завдяки саме їй я їду на цей конкурс.
Так. І на рахунок підготовки до київського конкурсу, в нас там також є дизайнерські наряди, є вихід в українському національному костюмі та вихід в вечірніх сукнях. Два наряди я собі сама готувала, шила вечірню сукню і український наряд. Я би хотіла вам продемонструвати, це тільки одна з деталей костюму мого народного. Я шила корсет на зав'язочці, а далі буде видно, далі будете дивитися, слідкувати в інстаграмі. Але не дарма ви принесли, ви пишаєтесь цією роботою. Так, я пишаюся можливістю творити. Тому що такі корсети, такі речі, які я шила собі на конкурс, його не пошиєш на якісь будні, не на день народження, не на які свята, не на весілля. Ці речі шиються лише для таких подій. Тому я вдячна конкурсу за можливість творити також. Богослава, ви сказали, що для того, щоб їздити у Львів на конкурс, брати участь, вам потрібно було фінансові витрати. В Київ, коли ви поїдете, фінансові витрати зростуть в рази. Так. Вам хтось допомагає? На рахунок підтримки спонсорки я завдячую ЖК на Щасливому, тому що коли я звернулася, мені не відмовили в допомозі і в спонсоруванні. Так, і я їду також на Київ завдяки ЖК Щасливому. Богослава, я розумію, що кожна дівчинка от завжди мріє стати принцесою, одиниці, які не хочуть одягнути корону. Але ви знаєте, суспільство наше насправді жорстоке. І коли весь час, за всі часи існування людства, були конкурси краси для струнких, красивих дівчат, то жінок з пишними формами, дівчат з пишними формами довгий час ігнорували. І конкурси такі з'явилися зовсім нещодавно. Так. В мене перше от запитання до вас. Як взагалі вам живеться в тілі пишногрудої красуні, такої пишнотілої? І чи не буває якогось комплексу, от взагалі, як сприймає вас суспільство українське? Мені здається, це постійні такі... В один день ти думаєш, що так, треба худати, все. Треба ставати стройняшкою, фітоняшкою і все. А з другої сторони, коли отримую компліменти від чоловіків, жінок, дівчат, від всіх абсолютно, що насамперед важлива комунікабельність, внутрішній світ. Є багато комплексів, звісно, не без цього. Я не можу сказати, що в мене все гаразд в цьому плані. Є комплекси, але я з ними борюся і... Мені здається, у мене це дуже гарно виходить. Що взагалі дала б вам участь у конкурсах? Ви переосмислили якось своє відношення до себе, до суспільства? Мені здається, я більше переосмислила свої цілі в житті. Тому що якщо раніше в мене була ціль просто шити, то зараз в мене є амбіції розширилися. Скажіть, чи знають ваші постійні клієнти не тільки про те, що ви така креативна, а й про те, що ось ви красуні? Дякую. Мої клієнти бачили мої роботи постійно. Вони приходили до мене на примірки, і в мене там віночок я собі готую, або там український наряд, або там вечірню сукню. Вони завжди питають, а що це, що це? Кажу, готуйся до конкурсу, ми тобі бажаємо перемоги, ми тобі бажаємо, щоб ти здобула те, що ти хочеш. Підтримували, насправді підтримували, можна сказати, на рівні друзів. Богослава, ну ви розумієте, що, наприклад, наступний етап участі у всеукраїнському конкурсі додасть ще якоїсь публічності вам, ще більше, ніж є зараз. Ви готові до цього? Мені здається, що я готова. Але ніколи не знаєш, поки не спробуєш. Ну і тепер, от ви знаєте, будемо вдаватися практично до програми «Світське життя», яка питає про особистісні якісь стосунки у житті. Ви вже привідкрили занавісу свого життя приватного для журналістів нашого телеканалу, тепер ще спеціально для програми «Прямої мови». Чи є у вас обранець? Наразі мені здається, що він є. Так, він є. Але як буде далі, покаже життя? Чи складно в сучасному суспільстві взагалі змоделювати стосунки чоловіка і жінки і знайти того, кого хочеш? Дуже тяжко. Мені здається, ще тяжче, коли ти стаєш дорослішою. Тому що коли мені було 18, я думала про одне. Коли мені вже було 23, я думала про друге. Коли мені вже 27, я даже задумалася, їхала в машині і думаю, от якби мені там з'явився хлопець, який запропонує мій наречений переїхати в інше місто.
ще років 2 тому, я би сказала без питань. А зараз в мене вже є своє ательє, це вже треба подумати. Мені здається, простіше, коли молодша. Так. Богослава, сьогодні, якщо програму цю подивляться жінки, які не мають такої активної життєвої позиції, але мають такі самі красиві пишні форми і комплексують з цього приводу, що би ви порекомендували? 100% я порекомендувала би поспілкуватися з кимось, навіть зі мною можна звернутися до мене в Інстаграм по будь-яких запитаннях. Я завжди підтримую. Коли я була на конкурсі у Львові, до мене підійшла дівчинка. Теж з пишними формами, вона була з глядачів. Вона виграла квитки на цей на саму подію, і вона підійшла і сказала: «Богослава, я вас підтримую, я вам така вдячна за те, що ви вийшли на сцену з такою посмішкою, я її надихнула, так як вона сказала». Каже: «Я на наступний рік однозначно іду на конкурс, все, я буду займатися собою», вона сказала мені так. Ну що ж, Богослава, я бажаю вам не збавляти своїх життєвих темпів, означених цілей, обов'язково їх досягати, посміхайтеся побільше. Дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії програми «Пряма мова» була Богослава Якушевська, міс Львів Plus Size 2021. Що, впевненості всім і до нових зустрічей!